ЮНЕСКО включив козацькі пісні Дніпропетровщини до списку нематеріальної культурної спадщини, яка потребує охорони. Із цього приводу до Дніпра приїхав міністр культури України Євген Нищук. У приміщенні філармонії він вручив представникам обласної влади сертифікат підтвердження світового визнання. Аби включити козацький спів до списку ЮНЕСКО, пісенну спадщину нашого регіону досліджували 5 років. У Дніпропетровській області залишилося тільки 3 жіночі вокальні колективи, що виконують автентичні пісні у місті Підгородному, у селах Богуслав та Кочерешки. Вручений міністром сертифікат є основою для масштабної популяризації. Так, 3 роки тому визнаний світом петриківський розпис почали друкувати на сувенірній продукції та громадському транспорті. Те ж саме чекає і на козацькі пісні Дніпропетровщини. Співай, співай!